Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, протягом травня 2024 року у Сполучених Штатах Америки будуть продовжуватись президентські праймери та кокуси для обрання кандидатів на посаду президента США від Республіканської та Демократичної партії. Формально це відбулося ще в березні 2024 року. Трамп набрав достатню кількість делегатів для отримання номінації кандидата на посаду президента від республіканців, а власне чинний президент Байден також зміг отримати необхідну кількість делегатів, щоб отримати делегацію від Демократичної партії. Нагадую, що ми будемо продовжувати обговорювати результати праймеріс, які відбуватимуться у травні 2024 року або у форматі довгого відео, або у форматі шот, якщо не буде певних особливостей під час праймеріс. І, власне, це все буде публікуватись на YouTube-каналі Independent Politics, тому продовжуємо слідкувати за первинними виборами, які, в принципі, підходять вже до завершення у президентській частині. Зараз ми зазначимо перелік штатів, де будуть проводитись праймеріс та кокуси протягом травня 2024 року. Отже, 7 травня у штаті Індіана відбудуться праймеріс, 79 делегатів будуть розподілятися серед демократів і 58 серед республіканців. 14 травня праймеріс відбудуться у трьох штатах. Це Меріленд, 95 делегатів розподіляться в демократів і 37 серед республіканців, штат Небраска, 29 делегатів серед демократів і 36 серед республіканців, і Західна Вірджинія, 20 делегатів серед демократів і 32 серед республіканців. 21 травня праймеріс відбудуться у двох штатах, це штат Кентукі, 53 делегати серед демократів буде розподілено, і 46 серед республіканців, і штат Орегон, 66 делегатів серед демократів розподіляться, і 31 серед республіканців. І 23 травня відбудуться кокуси в штаті Айдахо серед демократів, там відбудеться розподілення 23 делегатів, тобто фактично протягом 5 днів з травня будуть відбуватися первинні вибори в Штатах, так, які йдуть за календарем. І, власне, далі ми вже перейдемо до червня місяця, де будуть фінальні праймеріс, і там вже ми будемо робити підсумок, так, усіх праймеріс, так, які відбувалися у Сполучених Штатах Америки з періоду січня 24-го року до червня цього ж року. І буде певна аналітика, знову ж таки, підсумовуюча. І ще поговоримо про кількість делегатів, так, які є у потенційних кандидатів на посаду президента США станом на початок травня. Республіканці, Трамп, 1953 делегати з необхідної кількості, яка складає 1215. І цей показник Трамп перетнув ще у березні 2024 року. Гейлі – 93 делегати, Десантіс – 9, Рамасвамі – 3, але всі ці три кандидати вже вибули з гонки. Якщо говорити про демократичну партію, то Байден має 3275 делегатів з необхідної кількості 1968, і Байден також перетнув цю необхідну позицію ще в березні 2024 року. Опція без зобов'язань – 26 делегатів, Палмер – 3 делегати, і Філіпс також отримав 3 делегати, але Філіпс також оголошував про вихід з виборчої гонки. Ось така коротенька інформація щодо первинних виборів у травні 2024 року в Сполучених Штатах Америки серед демократів та
республіканців. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави! Слава Україні! Хай щастить вам!